Венецію. Там багато крафтових магазинчиків, в яких продається парфуми з лаванди. Придбали парфуми з лаванди, коли вони закінчилися, дійшли до того, що чому в нас таке не росте? Чому потрібно їхати за кордон, щоб придбати такі парфуми? І чоловік каже, ну, нема то і нема, то й що. Кажу, а чого? Ну, давай попробуємо висадити. Ну, довго його упрашувала. Висадили перші 400 кущиків. Основна фішка у нас, я вважаю, воно так напевно є, що ми не додаємо при обробці жодної хімії. Ви бачили сьогодні, як хлопець бігав, косив з косилкою, буряни вбирав. Люди коплють вручну, полють вручну. І наша лаванда, троянда отримує сонце, вітер, дощ, повітря, все. Жодного граму тут якихось гербіцидів, там, пестицидів, які вбивають бурян, у нас тут нема. Вийшли сюди наверх, побачили, які тут гори, які тут краєвиди, і згадалася пісня «Горная лаванда». І каже чоловік, отут, на цьому фоні, на цьому, напевно, будемо пробувати щось. Якщо хтось думає, що лаванда – це сьогодні посадив і завтра вже заробляє гроші, це не так. Тобто, якщо є хтось такий, якщо думає так, краще не починати цей бізнес, бо це робота на перспективу. Тут треба 3 роки, мінімум 4 попрацювати, і от на 3-4 рік можна вже розраховувати на якісь перші доходи. Висадили перше поле 2 гектари. Багато помилок допустили, трошки нерівні ряди були перші. Багато нам пропало через те, що коли підкопували, то ну, не додивилися трошки за людьми. Ну, але потроху-потроху на своїх помилках навчилися. І вже в нас до більше 10 гектарів лаванди висаджено. Я вважаю, що якщо вже людина щось споживає, то вона має споживати екологічне, чисте, щоб воно не вредило людині, а навпаки зробило те, що воно має зробити. А сама лаванда по собі, вона ж є лікарська рослина.